Рашистські окупанти використовують усі аеродроми в Криму для прикриття авіацією свого так званого Чорноморського флоту. Ми не переломимо ситуацію радикально. З території тимчасово окупованого Криму авіація РФІ також завдає ударів керованими авіабомбами і авіаційними ракетами по підконтрольній Україні території. Про це повідомив речник повітряних сил Юрій Ігнат. Ми знаємо, що наша авіабаза Бельбек та інші використовуються рашистською авіацією для підтримки залишків свого Чорноморського флоту. Вони постійно здійснюють звідти зльоти, вони контролюють і прикривають Чорноморське угрупування, яке там є. Нагадаємо, що після знищення у Севастополі величезної бази зберігання палива, рух окупантів на виїзди з Криму тільки пришвидшився. Тобто, от власне, конкретно ось ця втрата, вона позначиться не стільки на діях флоту, скільки на діях власне тих сухопутних військ, які оперують на, так мовити, приморському фланці, да, якщо можна так висловити, російських військ на лівобережній Херсонщині. І відповідно це цілком можна трактувати як один з етапів підготовки до нашого майбутнього наступу, бо власне логістика достатньо поставок палива в Крим, вона є непростою. Залізничне сполучення по Кримському мосту ще повністю не відновлене. Автомобілями, цистернами ганяти це паливо надто дорого і малопродуктивно. Ну що лишається? Танкерами хіба десь з Новоросійська в Крим доставляти. Це досить серйозна проблема для забезпечення дій саме сухопутних військ чи наземних військ Російської Федерації, зумовлена знищенням цієї нафтобази. До речі, журнал Newsweek буквально щойно побачив інформацію, оприлюднив таке дослідження, і говорять про те, що Україна взагалі може звільнити Крим, а не заходячи туди, це одна з можливостей, а просто блокувавши його, вмикаючи, взяли і змором. Ми маємо вже приклад трудних рішень, які ухвалювали там російське командування, да, коли воно правобережжя Херсонщини залишило, підкреслю, знову-таки юридично, з точки зору російського права, чим Херсонщина відрізняється від Криму. Так? Вона так само була анексована. І це зовсім не завадило їм залишити правобережну частину Херсонщини. Можливо, і тут за певних обставин такі складуться обставини, що росіяни змушені будуть ухвалити ще одне трудне рішення. Так, власне, хоча так зрозуміло, що Крим значно довше перебуває під контролем Російської Федерації, під окупацією, ніж правобережна Херсонщина. Але Крим з точки зору логістики – це є острів, це не півострів, це острів. Бо, а як туди достачати інші усі, скажімо так, потрібні вантажі, якщо припустити, що буде перерізане сполучення через оці перешийки кримські. Тоді буде проблема в росіян. Що називається, кримський міст може ще раз втомитися, не витримати, а зрештою, якісь розрізаючі удари від Маріуполя і в ту сторону, щоб перерізати наземні лінії, це фактично перетворити, правда, Крим на таку собі резервацію, а як потім з неї вибиратися росіянам? Тільки кораблями виходить? Тут проблема навіть не в тому вибиратися, проблема в забезпеченні тих, хто там лишиться, і в тому числі і місцевого населення. Бо ті самі дії, які росіяни вживають в прифронтових областях стосовно евакуації, як вони це говорять, місцевого населення, то це перш за все, щоб зняти з себе проблему того, що цьому населенню треба підвозити якісь харчі. Навіть в тому числі. В Криму там кілька мільйонів таких, скажімо так, цивільних, яких треба годувати. І кримська економіка, вона не є самодостатньою, вона не здатна прогодувати ось це.
місцеве населення і забезпечити. Тобто це теж буде величезна проблема, і ну невідомо, як з цим справлятиметься за гіпотетичних умов той же самий Кримський міст, якщо він і залишиться неушкодженим. Ну, в тому стані, як зараз, майже неушкоджений. А який сенс росіянам копати таку кількість силу селену цих от оборонних споруд, зокрема і на пляжах, від з боку Туреччини, там навіть з боку там відкритого моря? Який сенс, якщо росіяни прекрасно розуміють, що в нас немає великих десантних кораблів, і ми не зможемо висадитися по повноцінним десантам на цій прибережній смузі? Це от щоб просто показати своїм кримчанам, що ми готуємося? Один із чинників, безперечно, так. Це створення атмосфери ілюзії. Оточеної, обложеної фортеці, це культивування далі того ж самого Стокгольмського синдрома, так, що всі ми тут разом знаходимося і всі разом страждаємо, і злочинець, і заручники. Так. Ну, і ну, плюс до цього, можливо, десь зіграло роль і такий примітивний чинник, як такий, ну, що, як кажуть, солдат, який залишений без діла російський, він буде пиячити. Так? Можливо, це як один із невеличких чинників цього, це те, що їх потрібно було просто зайняти роботою, так, щоб... А коли солдат не воює, значить він пиячить, так. Або нехай копає ну, окопи. Це так, це для Росії, звичайно, так, характерно, так. Ну гаразд, вони викопали ці окопи, Бог з ними. А те, що стосується, наприклад, з лінії оборони, які там, знову ж таки, супутників, там CNN показувало, які вони кількість величезну накопали, глибоке шилована оборона на різних напрямках. Росіяни до цих пір не можуть зрозуміти, звідки буде контрнаступ, тому то, що називається для них і небезпека ситуації, бо не розуміють насправді, звідки підуть Збройні Сили. От ця лінія, одна, друга, третя, прохідність її залежить від чого? Від далекобійної артилерії, від високоточної зброї, від інженерних можливостей наших військ, тому що все одно, так чи інакше, можливо, доведеться й долати їх? Ну дивіться, тут все в комплексі працює. Грубо кажучи, маємо там необхідні засоби подолання цих загороджень, включаючи з мостовкладальниками для того, щоб подолати рови різного роду інженерними машинами розгородження, тими ж самими зарядами розмінування, які от американці нам надали, і там були сюжети з навчання наших солдат діям цих. Але зрозуміло, саперам нашим буде значно простіше працювати, якщо ворожа оборона буде придушена, а їхня артилерія, яка вціліє, буде все-таки сконцентрована на контрбатарейній боротьбі, а не на знищенні оцих, власне, наших саперних підрозділів. І тут все в комплексі потрібно вирішувати. Насичення інженерних підрозділів сучасною потужною технікою і засобами подолання цих загороджень, створення артилерійського певного кулака, здатного нейтралізувати ворожу оборону, ну і наявність мобільних моторизованих частин, які здатні розвинути успіх після прориву оборони. Це, до речі, дуже добре було показано на прикладі, я вже неодноразово і в ваших ефірах звертався до прикладу Харківської офензиви, так, вересня минулого року, коли пролом в обороні здійснювали, так би мовити, важкі частини, це танкові механізовані підрозділи, а далі аеромобільні підрозділи і, так би мовити, легка піхота на колісних бронемашинах, а там, наприклад, австралійські бушмастери чи інші, от вони розвивали успіх, виходячи в власне на оперативний простір і змушуючи росіян не просто відступати, а буквально тікати, кидаючи там десятки, сотні одиниць техніки, деяку з них вони встигли спалити, ну а деяка дісталась нам в непорушеному вигляді. Ну і характерно, наприклад, що під час того ж самого харківського наступу використовувались і мостовкладальники трофейні російські. Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.